Центрі захисту тварин зараз перебувають півсотні собак. Проте їхня кількість постійно змінюється, каже директор підприємства. Додає, у зимовий період безпритульні тварини потребують підвищеної уваги та допомоги. Таким чином період умови їх перебування поліпшується та стають більш комфортними під час їх перебування на нашому підприємстві. Це фактично заради цього, щоб тварині було тепліше, скажімо, таку зимовий період, коли на вулиці мінусова температура. Створення умов близьких до домашніх має сприяти соціалізації тварин. Якщо тварина не соціальна, вона не довіряє людям, її треба соціалізувати, щоб більш-менш вона змогла існувати в мирі із іншими тваринами, із людьми. 8В – один з найактивніших класів 56-ї школи, які долучилися до акції. Зібрало найбільшу кількість смаковиків – 20 кілограмів корму, та пошили 10 ліжечок. Школярі долучаються до акції п'ятий рік поспіль. Восьмикласниця Сніжана Квобуцька пошила леопардову підстилку. Зараз на ній відпочиває мешканець Центру захисту тварин. Ми шили прямокутний лежак, він леопардового кольору, так як це був светр. Всередину ми положили синтепон і рештки, які залишилися після обрізаного світера. Я прийняла участь у всеукраїнській благодійній акції «Подарунок для пухнастика», тому що я розумію, як їм важко жити на вулиці. Вони опинилися без сім'ї або покинутими, які могли б їм подарувати любов, зігріти, нагодувати. Тому я вирішила їм трохи допомогти. Виготовляли більшість підстилок та іграшок для тварин під час уроків праці. Використовували швейні машинки. Участь в подібних благодійних акціях є частиною виховного процесу. Це і соціалізація особистості, це виховання людських цінностей, якостей людини. А найголовніше, мабуть, людська якість – це доброта. Це добре ставлення до оточуючих, до братів наших менших. І ми щорічно, і навіть частіше беремо участь в таких акціях. Загалом до акції долучилися більше 200 учнів 56-ї школи, пошили 50 підстилок. Крім того, до акції долучилися учні юридичного ліцею 16-ї та Новопетрівської шкіл. Світлана Кльосова, Інна Бондаренко, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.